Доброго дня усім, хто цікавиться великими грантами в рамках програми «Горизонт Європа». Сьогодні ми спілкуємося знову ж таки про грантові можливості, великі від Європейської комісії. І, звичайно, що до такої розмови я запросила представницю програми «Горизонт Європа», керівницю НКП Таїсію Симочко. Вітаю вас, пані Таїсі, в нашій віртуальній студії. Доброго дня. Перш ніж ми з вами перейдемо безпосередньо до розмови про великі гранти, я хочу озвучити для нашої, можливо, нової аудиторії інформацію, де ми знаходимося. Так, отже, ми знаходимося на єдиному в Україні YouTube-каналі «Час змін». Це YouTube-канал про гранти, можливості та проєкти. Отож, якщо вас цікавить тема залучення грантового фінансування на різні проєкти. Тому я вам рекомендую підписатися на цей канал, щоб не пропускати корисні відео. А саме ми на цьому каналі розміщуємо інтерв'ю безпосередньо з представниками грантодавців, фондів, з представниками фінансових організацій, грантових програм на тему, як же ж залучати грантове фінансування, на тему актуальних грантових конкурсів. Тому буде корисно. Ви підписуєтеся, а ми з пані Таїсією переходимо до нашої серйозної розмови про серйозні грантові кошти. Отже, пані Таїсія, скажіть, будь ласка, програма «Горизонт Європа». Ми вже неодноразово спілкувалися з іншими представниками НКП на цьому YouTube-каналі про її можливості. Давайте ще раз зафіксуємо, для кого є можливості в рамках цієї програми? Загалом програма «Горизонт Європи», як і попередня програма «Горизонт 2020», вона дуже унікальна саме тим, що відкриває можливості для всіх категорій організацій. Це можуть бути як публічні організації, так і приватні організації, і вони можуть працювати у найрізноманітніших сферах. Фактично, учасниками проєктів можуть бути цілі міста або громади, про які, наприклад, до речі, ми будемо сьогодні після обіду також говорити в окремому заході. І тобто немає жодної категорії організації, яка б не була не зацікавлена або яка б не могла брати участь у тих чи інших проєктах програми «Горизонт Європи». Якраз організаційно-правові форми, то це хто може бути заявником? Заявником можуть бути майже усі організаційно-правові форми організацій. Деякі нюанси виникають із фізичними особами-підприємцями, тому що не у всіх країнах Європи є така організаційно-правова форма. І взагалі розуміння того, які права і можливості відкриваються при такій організації, не так урегульовані саме цією програмою. Особливо, тобто фіксуємо, це може бути, зважаючи, що бюджети програми є досить значними. Це можуть бути і університети, і науково-дослідні інституції, і науково-дослідні організації, тобто всі можливі організаційно-правові форми. Угу. Добре, скажіть, будь ласка, на які активності, на які проєкти можуть просити підтримки заявники в рамках програми «Горизонт Європа» в наступні 7 років, тому що з 21 по 27 роки – це новий бюджетний період Єврокомісії, нові можливості, нові грантові конкурси і так далі. Отже, на що можна просити підтримки? Я розумію, що конкурсів багато, але якось об'єднайте за темами. Загалом конкурсів справді дуже багато і, скажімо, тільки навіть бюджет цієї програми, він вражаючий. Це майже 100 мільярдів євро на 7 років. І, відповідно, ця програма покликана, по-перше, фінансувати дослідження і впровадження інновацій у тих сферах, які є найбільш актуальними для Європейського Союзу. Передусім, не забуваємо, що це програма Європейського Союзу і, відповідно, в першу чергу це вирішуються проблеми Європейського Союзу цією програмою. Але оскільки багато проблем і в Європейському Союзі, і в Україні, і загалом у світі спільних, то відповідно можна говорити про те, що можна
fitting, як то кажуть по-англійськи, або, скажімо так, вливатися у будь-яку із тих проблем, які стоять до вирішення у цій програмі. Взагалі, програма поділена на три великі розділи, як і була попередня програма. Перший розділ – це такі більше наукові проекти, другий розділ – це такі проекти, які більше стосуються якоїсь соціальної сфери, ну і третій розділ – це більше впровадження реальних інновацій в життя. Але загалом найбільш широкою і різнобарвною є тематика, яка називається соціальні виклики, так, або, скажімо, в ній об'єднані усі програми, усім таких у такі великі модулі, так, це глобальні виклики і скажімо, цими викликами і вирішенням проблем у цих викликах Європа хоче досягти такого передового індустріального лідерства і конкурентної спроможності у порівнянні із іншими великими країнами. Що це за напрямки? Це здоров'я, культура і креативні інклюзивні суспільства, це таке зміни, цифрові зміни, індустріалізація і космос. Це зміни і ті віяння нові, які є у сфері енергетики, мобільності і кліматі. Звичайно, не останнє місце відіграє харчова безпека, біоекономіка і взагалі підходи, інноваційні підходи що у питаннях їжі, сільського господарства і охорони навколишнього середовища. Ну і, власне, безпека суспільства є також такою важливою сферою для вирішення у програмі «Горизонт Європи». Тобто, якщо ми подивимося, то майже кожна сфера нашого життя, вона покрита цими тематиками. Якщо ж говорити конкретніше про виклики, так, то тематики дуже широкі, і для того, щоб не гадати, що там і як, потрібно вже детальніше заглядати у пріоритет кожного цього кластеру так званого, як його назвали в Європейському Союзі наразі, і дивитися, які відкриті можливості за тим чи іншим кластером. Тому що програма має дуже таку, скажімо, досить складну, але зрозумілу, коли вже познайомишся з нею структуру. Кожен кластер ділиться на свої там напрямки, в кожному напрямку є свої конкурси, і кожен конкурс має свої дедлайни по оголошенню і подачі готових проєктних заявок. Пані Таїсі, коли ми говоримо про програму «Горизонт Європа», ми розуміємо, що це кошти Європейської комісії, ми розуміємо, що мова йде про великі кошти, ну і, власне, сьогодні тема великі грантові ресурси на реалізацію проєктів в Україні в тому числі. Ви можете зорієнтувати по сумам, про які цифри мова йде? Тобто найчастіше вам доводиться працювати з якими проєктами, на яку вартість? Тому що я чула неодноразово в таких ж інтерв'ю з представниками інших НКП про суми 2 мільйони, 2,5 мільйони євро. Так? Вочевидь, що за такі суми і важче змагатися. Таких сум менше отримують в Україні, ну, члени консорціуму, так, якщо мова йде про партнерські проєкти. Які суми реально отримувати на фінансування проєктів на українському рівні? Ну, це таке комплексне питання. В першу чергу ми маємо розуміти, що суми бюджету проєкту – це проєкт усіх партнерів. Це кумулятивна сума, яку отримує весь так званий консорціум. А консорціум – це об'єднання партнерів, які вирішують ту чи іншу проблему в рамках певної тематики. Так ось, коли я говорила про складну структуру, я говорила про те, що кожен кластер має свої напрямки,
або їх зараз називають дестинаціями. В кожній дестинації є свої виклики або конкурси. І от Європейська комісія, вона не тільки говорить про те, які проблематики має вирішувати той чи інший конкурс, він говорить зразу і про те, тобто в проєктах Європейського Союзу є зразу ясність. По-перше, зразу є індикативний бюджет. Що означає індикативний бюджет? Індикативний бюджет означає, що Європейська комісія вважає, що на вирішення тої чи іншої проблеми проєкт має мати бюджет орієнтовно, скажімо, 7 мільйонів євро. Що це означає? Це не означає, що він мусить мати 7 мільйонів євро. Він може мати як менше, так і трохи більше, якщо ця сума буде обґрунтованою. І от до кожного конкурсу виписано, по-перше, загальний бюджет, який на цю тематику виділяється, і виписаний отакий от індикативний бюджет одного проєкту. Ну, щоб ми не гадали, я, наприклад, наведу один конкурс. Це у моїй сфері, це конкурс дестинації «Залишатись здоровим у суспільстві, що швидко змінюється». І ці проекти подаються у дві стадії за саме цим топіком. Це зміцнення психологічного здоров'я в Європі в часи змін. Ми розуміємо, що зараз суспільство дуже динамічно змінюється. Відповідно, а особливо після епідемії COVID, ми стикаємося з тим, що люди зазнали значного психологічного стресу. Це і обмеження по виходу з дому, це і ті обмеження, з якими вони щоденно стикаються, розуміючи, наскільки нелегко залишатись здоровим у такому пандемічному світі з загрозами. Це і наслідки самої перенесеної хвороби COVID-19, яка, як уже, скажімо, зазначено в багатьох наукових роботах, сама по собі викликає психологічні хвороби і викликає різні психологічні стани, які поки що важко контролюються і ніхто не знає, як довго вони триватимуть. Так от, саме цей топік, саме цей конкурс, це так званий тип дій має бути проєкту Research and Innovation Actions, це науково-дослідницька і науково-інноваційна дія. Бюджет загалом на цей конкурс 50 мільйонів євро і очікуваний бюджет одного проєкту 7 мільйонів євро. І Європейська комісія також каже, приблизно яку кількість проєктів вона зможе підтримати в рамках цього топіку. І це, наприклад, у цьому випадку конкретному 7 проєктів. І більш конкретніше тоді запитання. Розуміємо, що в більшості проєктів все-таки вимагається консорціум, тобто партнерство мінімум трьох юридичних осіб з країн Європи або асоційованих. Але ж є в рамках програми «Горизонт Європа» і конкурси, де можуть брати участь юридичні особи з України одноосібно, без партнерства за кордоном. Скажіть, будь ласка, про які суми може йти мова в таких проєктах? Це може бути 500 тисяч євро, 200 тисяч євро? Якщо ми говоримо про одноосібні проєкти, то це, як правило, проєкти для високоінноваційних малих і середніх підприємств. І там, звичайно, можуть бути різні бюджети, і це там може бути і 500 тисяч євро, і мільйон євро. Там є максимальна шкала бюджетів для таких проєктів. Якщо ж ми говоримо про проєкти, в яких є партнери, то це залежить від того, яку кількість завдань виконує той чи інший проєкт, партнер у проєкті. І дивіться, наприклад, в рамках наших інтерв'ю також керівники НКП наголошували, що може бути проєкт з вартістю на 3 мільйони євро, а учасник з України може отримати 600 тисяч, 800 тисяч. Ну, тобто це так для глядачів, щоб зрозуміли, що було, з яких сум, з яких складових складається той бюджет. Ну, я навіть зустрічала, коли український партнер отримував 30 тисяч, але, знову ж таки кажу, це залежить від ролі, яку виконує партнер у проєкті. Якщо на території України буде розміщено, наприклад, якась пілотна
випробування якоїсь пілотної дії, так, або, наприклад, якщо це буде громада, то це можуть бути значні суми. Тому що є приклади проєктів з минулої програми «Горизонт 2020», де участь брали окремі громади. Ну, зараз я не говорю про Україну, я говорю про європейські громади, і в яких мова йшла про якісь, скажімо, оцифрування громад, або якісь дуже дороговартісні інструменти. І такі громади одноосібно могли отримати і мільйон, і навіть більше євро. Тобто все залежить від того, яку той чи інший партнер виконує роль у проєкті. І це тоді не залежить, з якої він країни. Просто залежить від його набору, роботи і ролей у цьому проєкті. Тому що ролей у кожної організації також може бути декілька. А давайте сфокусуємо увагу на можливостях для громад. Ми знаємо, що пройшов перший етап децентралізації, 1469 громад по всій Україні утворилися, всі вони прагнуть розвитку в будь-якій сфері, за що не візьмися, там потрібно розвивати цю громаду. І рідко, коли представники громад знають ці механізми достеменно, куди звертатися і як брати участь у цих конкурсах. Скажіть, будь ласка, для громад в рамках програми «Горизонт Європа» чи є можливості ці суттєві для розвитку, чи реальні вони? Звичайно, реальні. Я вже говорила, що сьогодні по обіді ми якраз будемо мати окремий захід, який буде приурочений більшому розкриттю можливостей для громад. І єдиний нюанс, що наші громади часто, скажімо так, іще не досить визначилися із своїми напрямками розвитку. Тому що для того, щоб брати участь у конкурсах от таких великих, як «Горизонт Європа», потрібно принаймні розуміти, в якому напрямку ви рухаєтесь. Коли ми говоримо про громади і про те, як ті чи інші громади в Європі беруть участь у проєктних заявках, то вони спираються на свої стратегічні документи. І завжди, коли ви описуєте, скажімо, чому ви берете участь саме у реалізації цього проєкту або хочете брати участь, то ви пишете, що от це передбачено нашими стратегічними цілями такими-то і такими-то. Або що ми визначили для себе там напрямок розвитку у цьому секторі. Або що це за дослідженнями, які ми провели, надзвичайно важливо і змінить там життя громади у кращу сторону. У кожної громади повинна бути стратегія розвитку. І все, що буде розроблено в рамках проєктної пропозиції на участь у грантовому конкурсі від програми «Горизонт Європа», воно повинно чітко корелюватися з тим, що вказано в стратегії розвитку. Тобто, фіксуйте, якщо ви представник громади, повинна бути стратегія розвитку. І тільки у відповідності до неї ви повинні генерувати свої проєктні пропозиції. Скажіть, будь ласка, пані Таїсі, на прикладах, які можливості лежать для ОТГ? Тобто це м'які проєкти, інфраструктурні, дзеркальні з іншими громадами за кордоном. Тобто можна тут більше деталізовано проілюструвати наглядно для громад, які ж можливості вони можуть взяти в рамках програми «Горизонт Європи»? Так, звичайно. Є в Європі дуже зручний ще той фактор, що всі проекти, які були фінансовані за різними проектними ініціативами попередні роки, є задокументованими і оцифрованими. І, наприклад, для того, щоб зрозуміти краще, а які саме ролі може виконувати громада у проектах, можна подивитися датабазу попередніх проектах і зрозуміти, що там, наприклад, громада може брати участь у проектах, які стосуються смарт-технологій, які впроваджуються в громадах. Громади можуть брати участь у проектах, які стосуються якихось екологічних питань. І знову ж таки, це і сортування, і переробка відходів, і зелена енергетика. Тобто є різноманітні типи проектів, які доступні для громад. І в залежності від того, як громада, скажімо, включена в проєкт, вона може бути включена як пілот
сити або pilot territory, так? Що це означає? Це означає, як вона може бути включена як пілотна громада, на якій будуть тестуватись ті чи інші рішення. І ці рішення можуть бути як у сфері безпеки, так у сфері медицини, так у сфері сільського господарства, або озеленення, або зменшення викидів. Тобто це можуть бути найрізноманітніші сфери. Дуже важко розказати, скажімо, про конкретні приклади за короткий час, тому я завжди раджу тим, хто до нас звертається, переглянути вже реалізовані проекти і подивитися, що з цих ролей або які з цих таких моделей участі може підходити конкретно якійсь вашій громаді. Ці проєкти. Ці проекти можна передивитися на сайті, який називається cordis.eu. Посилання ми потім надішлемо. Під відео є вже всі посилання. Я зараз звертаюся до наших глядачів. Не шукайте далеко, не прислухайтеся по кожній літері. Просто зазирніть в опис. Там є всі посилання, про які ми сьогодні говоримо, і навіть більше. Продовжуйте, будь ласка, Вентис. Так. От саме на сайті cordis.ua можна відфільтрувати собі реалізовані проекти або ще ті, які знаходяться в реалізації, за різними топіками, пріоритетами, ключовими словами, за програмами, за напрямком. Тобто там дуже зручна система фільтрування, і ви можете собі знайти, в принципі, і подивитися на практиці механізми участі. Тому що скільки б не розповідав, доки ти не побачиш на власні очі і не перевіриш, як це працювало для тої чи іншої громади, то важко повірити в те, що от можна саме таким чином взяти участь. До речі, на рахунок попереднього нашого зазначу тільки, що громада може бути в процесі визначення стратегічного. Тобто стратегія ще може бути не затверджена, коли вона вже починає включатися у реалізацію або написання тої чи іншої проєктної заявки. Оскільки сама проєктна заявка, її підготовка, оцінка і підписання грантової угоди займає досить значний час. Наприклад, зараз ми говоримо про проєкти, які, якщо ми говоримо про ті проєкти, які будуть подаватись у дві стадії, то вони перша стадія настає, наприклад, по конкурсах по здоров'ю 1 лютого, друга стадія десь у вересні наступного року. Якщо ми говоримо про проекти, які будуть подаватись в одну стадію, то вони в основному будуть подаватися у квітні 2022 року. Це тільки подаватись, тобто зараз йде півроку написання проєктної заявки, тоді 5 місяців оцінки проєктної заявки, тоді, якщо вона була позитивно оцінена, це 3 місяці на підписання грантової угоди між усіма партнерами. І ми сміливо можемо говорити про те, що це займе щонайменше рік, а за цей рік громада може доопрацювати і затвердити свою стратегію. Але певні проблемні питання мають бути. Спасибі за уточнення з приводу стратегії. Ще хотілося б з'ясувати у вас знову таки на конкретних прикладах про успішні проєкти, впроваджені в громадах. Знаємо, що процес реалізації розпочався не в минулому році, а кілька років тому. І він дещо наклався на період 8-й бюджетний від Єврокомісії, ось ці можливості гранти в рамках програми «Горизонт 2020», так, вони були на той час. Чи є у вас в кейсах, чи знаєте ви такі успішні проєкти, які вже реалізували громади? Ще раз, будь ласка, тому що ваші останні слова було дуже погано чути. Чи є за попередній період успішно реалізовані проєкти по програмі «Горизонт 2020»? Українськими громадами чи за громадами українськими, так. Так, є успішні кейси. Зараз я про них, правда, не готова говорити, тому що вони стосуються скоріше сфери енергетики і діджиталізації, за яку відповідальні мої колеги, але успішні кейси є. Цієї інформації достатньо для того, щоб підняти мотивацію в наших глядачів, хто представляє саме громади зараз. Скажіть, будь ласка, дуже коротко, алгоритм участі в грантових конкурсах.
З першого кроку, куди зайти, на який сайт, яку роботу пропрацювати, покроково роз'ясніть, будь ласка. Отже, для того, щоб взяти участь у проєкту «Горизонт Європи», потрібно перш за все зайти на сайт «Funding and Tenders Portal». Це портал, на якому доступні усі конкурси, відкриті Європейської комісії. Але це правильний крок тільки, якщо ви вже маєте попередню інформацію про програму «Горизонт Європи». Якщо такої інформації у вас немає, і ви вперше стикаєтеся із цією назвою, вперше чуєте про неї, то я б радила вам звернутися все-таки до представників національних контактних пунктів в Україні. І, скажімо, переглянути ті матеріали, зараз ми створюємо також, записуємо багато вебінарів, які стосуються перших кроків у програмі «Горизонт Європа». Для того, щоб стати партнером у будь-якому проєкті, перш за все, потрібно мати PIC-номер. Це такий, що схоже на наше ЄДРПО, так? Це ваш унікальний ідентифікаційний номер, за яким Європа вас ідентифікує як окрему юридичну особу. Для того, щоб її отримати, потрібно знову ж таки на цьому порталі зареєструвати свою організацію. Там потрібно небагато даних про вашу організацію, звичайні стандартні дані, які є в виписці про реєстрацію організації, і це ваше ЄДРПО, організаційно-правова форма, часто місце реєстрації, орган, який вас зареєстрував, і, відповідно, контакти людини від вашої організації, хто буде відповідальний за комунікацію в рамках ведення цієї діяльності. Коли ви вносите цю інформацію, портал автоматично генерує для вас оцей от PIC-номер або цей унікальний ідентифікаційний код вашої організації. Тоді вам також треба буде розмістити, або, скоріше, спочатку ви маєте визначитися з тими пріоритетами, які вам будуть цікаві. Тобто вам треба ознайомитися з актуальними тематиками, з актуальними конкурсами і зрозуміти, що з цього всього різноманіття є для вас найбільш цікавим. І де ви, як фахова організація або як колектив спеціалістів, можете мати якусь цінність. Тому що для того, щоб брати участь у проєктах як партнер, ви маєте привнести щось своє, ви маєте запропонувати якісь свої фахові консультації, набір навичок чи можливостей. Тобто ви зразу маєте описати, чим же ви будете цінні як партнер. Коли ви визначились із тими конкурсами, в яких ви хочете або можете взяти участь, ви можете створити коротенький профайл своєї організації для того, щоб вас бачили як потенційного партнера. Такий коротенький опис створюється як на сайті Funding and Tenders Portal, про який ми вже говорили, портал можливостей від Європейської комісії. Так, в залежності від того, в якій сфері ви плануєте писати проєктну заявку, ви можете розміщувати цей профайл на різних таких фахових спільнотах, скажімо так. Також потрібно брати участь у різних подіях, які відбуваються на рівні європейському, зараз вони здебільшого проходять онлайн, для того, щоб подивитися, які є зараз актуальними топіки, і, власне, для того, щоб, можливо, представити себе як потенційного партнера або побачити інших потенційних партнерів для своєї організації. Також не забувайте використовувати всі свої канали зв'язків попередні. Тобто, якщо у вас є міста побратими, чи організації, з якими ви вже тривалий час співпрацюєте в якійсь сфері за кордоном, чи якісь фахові спільноти, в яких ви є вже членом, обов'язково використовуйте ці канали для того, щоб запропонувати себе як потенційного партнера або, скажімо, розказати їм про свою ідею, якщо ви самі можете згенерувати якусь цікаву ідею для нового проєкту. І, відповідно,
коли вже ці партнерства встановлюються, то можна говорити про початок роботи над підготовкою грантової заявки. Цей процес не варто відкладати на останні тижні навіть. Тому що грантові заявки, вони, як правило, дуже різнопланові і мають покривати дуже багато різних викликів і забезпечувати і виконання ряду умов, які ставить Європейська комісія. Це і етичність, і гендерний баланс, і ще купа інших нюансів. Тому це тривала робота, яка займає, ну, щонайменше 4, це в дуже досвідчених організацій, а в кращому випадку 6-8 місяців активної підготовчої роботи. Давайте звернемо увагу на тому, що все-таки є концептуальна заявка, є повна. Так. На першому етапі заявник подає концептуальну заявку. Ось, власне, ви зараз трішечки, можливо, налякали наших глядачів. Все-таки цей період, він потрібен 4-8 місяців для підготовки якого виду заявки? Ну, тут треба також розуміти, що не всі топіки, не всі конкурси мають концептуальну стадію. Тому що є проектні топіки або конкурси, які подаються в дві стадії. Mm-hmm. І тоді там справді є стадія концепт-ноту і стадія до описання проектної заявки. А є проектні конкурси, які подаються тільки в одну стадію. І тоді там зразу готується повна проектна заявка. Якщо ми говоримо про концепт, а це обмежений набір конкурсів, то все одно на таку заявку теж потрібно 3-4 місяці, тому що ми вже говорили перед тим, що бюджети проєктів дуже великі, і, як правило, консорціуми складаються із дуже великої кількості організацій. Дуже мало є прикладів, коли консорціуми – це 5-6 організацій. Здебільшого це 6 і більше організацій. Відповідно, для того, щоб перерозподілити ролі, бюджет, кожному прописати завдання в цьому проєкті, потрібен якийсь час на попереднє узгодження між партнерами, розуміння, хто що може докласти до цієї заявки, і на те, щоб це все правильно прописати з тими акцентами, які вимагає Європейська комісія. Спасибі, пані Таїсія. Я думаю, що далі можемо ставити тільки кому, тому що ще можна занурюватися в цю тематику. Я вважаю, що такий загальний екскурс по програмі «Горизонт Європа» на такому базовому, дуже елементарному рівні для органів місцевого самоврядування, для представників громад ми з вами зробили. Все, що потрібно далі робити представникам громад, це обов'язково зазирнути в опис під це відео. Є усі необхідні посилання, є контакти пані Таїсії, можна телефонувати, можна контактувати. Власне, для цього і створені національні контактні пункти, для того, щоб роз'яснювати, інформувати і консультувати потенційних заявників. Я вам наразі дякую за таку детальну розмову впродовж 30 хвилин. Надовго з вами не прощаємося, адже роботи впродовж наступних 7 років надзвичайно багато. Обов'язково будемо ще зустрічатися в рамках таких інтерв'ю, а можливо і розширених вебінарів на цьому YouTube-каналі. Я зараз закликаю нашу аудиторію, якщо ви не хочете пропустити корисні інтерв'ю і вебінари про гранти, не лише такі великі, але й дещо менші від національних фондів, від інших регіональних програм, я вам рекомендую підписатися на цей YouTube-канал і обов'язково поставити зараз лайк. Це лайк вдячності під відео пані Таїсі за те, що вона знайшла час поспілкуватися з нами і роз'яснити вам в такому форматі надзвичайно важливу тему, як же скористатися можливостями програми «Горизонт Європа». Дякую вам, пані Таїсі, до зустрічі, надовго не прощаємось, на все добре. На все добре.